Чи є можливість у держави збільшити і ще більше фінансування програми лікування українців за кордоном? Та що чиновники відповідають тим людям, які протестують біля МОЗу? Це тема для розмови з Юрієм Андрієвим, активістом, який допомагає онкохворим пацієнтам захистити свої права. Він зараз на зв'язку із нами. Юрію, скажіть, будь ласка, от нарешті вдалося знайти додаткові 100 мільйонів на лікування за кордоном. Скільки людей можуть отримати допомогу за ці гроші і... Скільки ще грошей потрібно знайти у цьому році, щоб допомогти всім пацієнтам у цій черзі? Нарешті чиновники Міністерства охорони здоров'я під тиском громадськості знайшли на своїх програмах і дофінансували програму лікування за кордоном на 100 мільйонів. Цих коштів вистачить на 34 пацієнти. Але ми маємо ще 60 важкохворих українців, які потребують термінових операцій в закордонних лікарнях. Для цього потрібно додатково ще 200 мільйонів гривень. Юрію, депутати говорять, що існує можливість для більш значного перерозподілу коштів всередині програм Міністерства охорони здоров'я, які от просто не виконуються у повному обсязі. Що вам про це відомо? Та, от, якщо чесно, ви вірите в те, що чиновники МОЗу погодяться з такими пропозиціями? У мене в руках лист, офіційна відповідь Мінфіну на депутатський запит, де чітко вказано, що принаймні на одній програмі міністерства є 900 мільйонів гривень, які економісти, фінансисти з Мінфіну кажуть, що ці гроші МОЗ не використає, не встигне використати до кінця року. Тобто з цих коштів можна брати 200 мільйонів і направляти на програму лікування за кордоном, рятувати людське життя. Так само, як вони це зробили зі 100 мільйонами. Я все ж таки надіюся на здоровий глузд чиновників, що вони все ж таки це зроблять. Всі ми на нього сподіваємося, Юрію. Ну, давайте поговоримо про бюджет наступного року. От закладено в достатньому обсязі фінансування цієї програми лікування за кордоном на наступний рік? Чи обговорюють чиновники цю проблематику із пацієнтами і активістами, такими як ви? І ще одне питання, як взагалі люди ще довго готові протестувати біля МОЗу? Оскільки програма «Трансплантологія» не працює, то на наступний рік на програму лікування за кордоном потрібно 1 мільярд гривень. І ми про це говорили ще минулого року. В бюджеті, урядовому законопроекті закладено лише 389 мільйонів, і цього замало, цього не вистачить, як і в цьому році. Тобто ми отримаємо повторення цієї ситуації в 2019-му. Саме тому ми спілкуємося з народними депутатами, і ми дякуємо депутатам з профільного комітету з питань бюджету, зокрема Валерію Дубілю, за те, що він є автором правки на дофінансування цієї програми на наступний рік ще на 300 мільйонів, щоб не було повторення таких ситуацій, як є зараз, щоб люди вчасно їхали на лікування. Основна проблема Міністерства охорони здоров'я, що вони не радяться і не спілкуються з пацієнтами, з лікарями, вони не обговорюють це. І вони не йдуть на діалог. Ми неодноразово зверталися і писали, і просили діалогу. Ми пропонували свою допомогу в розвитку трансплантології. Але вони, знаєте, у нас Міністерство охорони здоров'я перетворилося на Міністерство ігнору і корисних порад Уляни Супрун. Ці пацієнти, які зараз чекають дофінансування, їхні родичі, у них немає іншого виходу, як стояти тут, стояти до останнього, тому що вони є заручниками у власній країні. В Україні їм такі операції зробити не можуть, а за кордон не оплачують. Тому люди настроєні стояти до кінця і, знаєте, вони готові на радикальні дії. Я хочу звернутися до урядовців. Не змушуйте людей до силових якихось дій, до радикальних дій. Вирішить питання людей зараз. Ще є час. Зрозуміло. Людям потрібно дати шанс на життя. Зрозуміло. Юрію, я хочу від себе подякувати вам за вашу активну громадянську позицію і побажати вам сил та витримки. На моє питання відповідав Юрій Андрієв. Він зараз перебуває біля будівлі Міністерства охорони здоров'я, де триває акція протесту родичів онкохворих українців.